У цьому будинку у Лип'янці мешкає Февзій Саліджанов разом із дружиною та дітьми. Придбали його більше 5 років тому. Сьогодні ранок Февзія Саліджанова розпочався із поїздки по молоко до сусіднього села. Його придбав 90 літрів, каже, готуватимуть сир сулугуні. От це у нас такий, так би, типу, міні-цех. Ось це у нас тут ніби маленький цех удома. Вона все необхідне для сироваріння. Починали ми з таких от кастрюль, а потім із часом придбали таку сироварню. А в цих холодильниках зберігають сири. Тут і традиційна кримська бринза, і різновиди твердих італійських сирів. Рецепти беруть в інтернеті. Качотта – полутвердий сир. Качотта – напівтвердий сир. Їх робимо зі спеціями. Паприка, помідор, базилік, оливки. Кремовий сир – рікотта. Скаморца – напівм'який сир. Февзій Саліджанов розповідає, як разом із дружиною розпочали родинну справу. Наші родичі жили в Карпатах. Там був один сировар, він робив швейцарські тверді сири. Брат мені надіслав відео. Я теж вирішив спробувати зробити такий сир. Лише для себе. І в думках не було займатися цим. Брат прислав, ми спробували. Для нас твердий сир – це було взагалі щось. Потім вирішили продавати. Купив молока, зробив декілька головок сиру. І люди розкупили. А потім сироваріння захопило, додає Февзі. Нині щотижня вони виготовляють 12 видів сирів. З мінусів – це тільки те, що постійно зайнятий. Постійно є якась робота. Але з іншого боку, мені це подобається. Я завжди в теплі і затишку, діти при мені. Я не їжу на заробітки кудись далеко. Після переїзду, каже, чоловік не змінився, але подорослішав. Я, скоріш, змінився через те, що дорослішаю. Ну, що ще? Ставлення людей тут краще, я вам скажу. Тут люди добріші, вихованіші. В Криму теж гарні люди, але тут мені подобається більше. Культурні і працьовиті – так відгукується про родину Саліджанових сусідка Лариса Шумілова, яка мешкає навпроти. Така стояла хатка вже запущена, вони працюють, дуже працьовиті, культурні, хороші люди. Це наші малиші. Це наші малюки, 2 синів. Старшому 7 років, молодшому 5. Імран та Ібрагім. Скучать, звісно, скучаєш. Чи сумую? Звісно. Спершу дуже сумували. Але ж скільки можна? Ми спілкуємось по інтернету. Мама сюди до нас приїжджає. Але я туди не їду, бо не ризикнув би. Юлія Норовкова, Олег Клименко. Новини на Суспільному. Черкащина.